Забороні на продаж алкоголю після 22 години на території Дніпра – 1,5 роки. Я нагадаю, за таке рішення міські депутати проголосували ще наприкінці травня 2018 року. За цей час комісія інспекції з благоустрою перевірила ряд закладів. Її очільник Руслан Мороз розповідає, порушників закону стає менше. Якщо торік адмінпротоколів за продаж алкоголю після 22-ї виписали 146, то за 10 місяців 19-го – 81. Порушників чекає штраф, позбавлення ліцензії, або якщо закону не дотримуються у вуличному кіоску, то його можуть демонтувати. Втім, зазначає чиновник, головна мета заборони – не залякати підприємців, а зменшити кількість злочинів, що здійснюють у стані сильного алкогольного сп'яніння. После распития спиртных напитков люди действительно становятся агрессивными, особенно относятся к людям, которые живут в условиях постоянного стресса. Стрессом после этого, судя по всему, куда-то приходится выплескивать, и они их выплескивают на окружающих, а также на предметы коммунальной собственности. И по отзывам патрульной полиции существенно уменьшилось количество вызовов, особенно ночных, по преступлениям, совершаемым на алкогольной почве. И нас полиция также подтверждает, что процент преступлений, которые совершены в состоянии алкогольного опьянения, также за эти 1,5 года существенно уменьшился.